постав чайник. Щоб і на Червоний голові ще ні у кого не оказався, колір краще убери. це Краще убери. залізо. Це дуже... Я тобі сказала, А чому ти мене убери б'єш? чайник. А що таке? Убери чайник, я тобі сказала. Я тобі сказала, це мій дім. Тебе Ми сказали правду. Вона це розуміє, і її це зачепило настільки гостро, що в ход пішли кулаки. Забери руки, ти Так, ненормальна. ти на мене нападаєш. Я сказала, постав чайник. Боже. Моя власність. Спокійніше, спокійніше. Зараз ти вийдеш отсюда, я тебе кажу. Вперед ногами. Вона мене схопила за руки